Криворізький історико-краєзнавчий музей працює в місті з 1965 року. За цей час в залах і фондах закладу зібралося більше 113 тисяч експонатів та матеріалів, які висвітлюють багату історію нашого Криворіжжя. Варто відзначити, що в нашому місті діє ще два державні музеї – філіал у Веселих Тернах та музей художника Григорія Синиці і два приватних – при ArcelorMittal Кривий Ріг та Північному ГДК. І кожному закладу є чим похвалитися. Ежегодно 18 мая вся международная общественность отмечает Международный день музеев. И в этом году для нас это двойной праздник, поскольку 2012 год президентом Украины объявлен годом культуры и возрождения музеев. В 2011-2012 году наш музей перешел на активную форму именно выставочной деятельности. Мы презентуем экспонаты из фондов нашего музея, презентуем выставки изобразительного и декоративно-прикладного искусства, художественные фотографии в нашем музее. Привітати працівників музею зі святом та оцінити нову виставку прийшло цього дня чимало гостей. Прибули і ветерани закладу, які не один рік поповнювали ці зали та фонди. Грамотами виконкому Криворізької міської ради були нагороджені наукові співробітники музею Людмила Шаповалова, Євгенія Левченко та Андрій Чубенко. А роботу ентузіастів музейної справи Олександра Мельника та Валентини Петренко відзначили нагрудним знаком за розбудову Центрально-міського району. Грамоти Центрально-міського виконкому та відзнаки музею отримали і інші досвідчені працівники музейної справи Криворіжжя. То, що робите сьогодні ви своїм кропотливим, кожноденним трудом, піднімає сотні документів, кожному треба знати свою історію. Хорошие это были страницы истории, тяжелые были страницы. Надо знать для того, чтобы то, что было плохое, не повторилось, а то, что было хорошее, мы его берегли, сохраняли и в будущее передавали своим детям, своим потомкам, своим наследиям. До професійного свята приурочили працівники музею і презентацію двох збірок, які складали дослідники протягом 2 років. Хронологічний довідник Криворіжжя 1932-33 років, складений Олександром Мельником за фактами обласних та центральних архівів, і «Кургани Криворіжжя» – ґрунтовна наукова праця про археологічні розкопки на наших землях, які велися ще з середини минулого століття. Над цими матеріалами теж працював досвідчений археолог Олександр Мельник у співавторстві з колегою Іриною Стеблиною. Хроніки – це є для багатьох країн світу уже давно національною програмою. Україна теж в числі цих держав, які оголосили пріоритетний напрямок створення хронік, і з 2004 року Інститут історії працює над складанням 25-томника «Хроніка України. 20-те сторіччя». Ми обмежилися Криворіжжям. Криворіжжям в рамках адміністративних понять того часу. Кургани Криворіжжя, вона узагальнила всі матеріали розкопок за період 40 років на Криворіжжі. Головне – це в науковий обіг ввести масу нових матеріалів. Малюнки, які робилися в 60-ті роки археологом Криловою Людмилою Петрівною і Нікітенком, археологом Михайлюком, трошки доводилося переробляти, тому що вони виконані були за тогочасними методиками, які зараз трошки треба відновити і осучаснити. Для мене це честь велика. Олександр Олександрович довірив приймати участь у створенні такої книги. Взагалі, можна сказати, збулась моя мрія. Наочним підтвердженням викладених у книзі матеріалів стала виставка цінних експонатів, знайдених протягом багатьох років на археологічних розкопках криворізьких курганів. Горщики, наконечники стріл, вироби з глини, навіть уламки амфори з клеймом царя і головного жреця острова Родос Енесідамуса II відкрили присутнім чимало таємниць невідомого багатьом Криворіжжя. Так, сьогодні саме музеї є тією ланкою, яка пов'язує минуле, сьогодення і майбутнє. Адже тільки тут ми можемо зараз, у столітті 21-му, побачити, як жили наші предки. І в тому, щоб зберегти ці цінні надбання для наступних поколінь, і бачать своє призначення нинішні працівники музейної справи.